Попри все, вже 28 листопада стало зрозуміло, що на саміті Східне партнерство в Вільнюсі Янукович нічого не підписуватиме. Зранку 29-го угоди, подібні до тієї, яку готували для України, підписали представники Грузії та Молдови. Українська делегація того дня. Не підписала жодного документа. Після фінального фотографування з учасниками саміту Віктор Янукович гнебно втік від журналістів, не з'явившись на запланований брифінг для української преси. Увечері, 29 листопада, на Євромайдані пройшов черговий великий мітинг. Лідер опозиції Арсеній Яценюк. Віталій Клечко і Олег Тягнебок намагалися виглядати впевненими, але насправді не уявляли, як діяти далі. Саміт у Вільнюсі завершився. Угоду про асоціацію, котру готували протягом шести минулих років, не було підписано, а Україна розпочала повільний дрейф на схід в напрямку. Російської Федерації. На мітингу вирішили, що опозиціонери у Верховній Раді домагатимуться перевиборів. Наприкінці листопада 2013-го добігав кінця промотур на підтримку мого трилера твердиня, який вийшов друком у вересні того року, презентуючи книгу. Я об'їхав майже 30 міст України. Залишалось провести декілька презентацій, які, незважаючи на події В країні, я не міг скасувати. Того дня, в п'ятницю, 29 листопада 2013-го, я перебував у Рівному своєму рідному місті. Увечері організатори Рівненського Євромайдану. Запросили мене виступити на місцевому, меншому, ніж у Києві та все ж достатньо людному мітингу. Я погодився. Після виступу я стояв позаду, змонтованої посеред площі сцени, оточений місцевими активістами. Ми притупували ногами, щоб зігрітися, похмуро зиркались під низько натягнутих шапок і каптурів. Та ділилися думками, намагаючись прогнозувати, як розвиватиметься ситуація. Разом шукали відповідь на просте запитання: Що робити далі? Більшість схилялася до того, що акції протесту доведеться згортати. Угоду не підписано, дату наступного саміту з ЄС не призначено. Стояти на майданах. І вимагати у Януковича негайно змінити своє рішення безглуздо, станом на 29 листопада підписувати не було чого. Двері до Європи формально залишалися відчиненими, та перед тим ми мали навести лад у власній країні. Яким чином це зробити? На той час партія регіонів узурпувала всі гілки влади. Та стала копією Комуністичної партії Радянського Союзу. Її лідер займав президентське крісло, і депутати її становили більшість у Верховній Раді. Її члени контролювали силові відомства та судову систему. Всі ключові посади в Кабінеті міністрів обіймали або її представники, або лояльні до сім'ї маріонетки. Безумовно, що до наступних виборів законним шляхом відсторонити Януковича та сім'ю від влади не вдасться. Порадившись, ми вирішили розійтись і чекати президентських виборів 2015 року. Подібне рішення ухвалив Координаційний центр Київського Євромайдану. Акції згортають. Опозиція в парламенті добиватиметься відставки уряду, а лідери регіональних і Київського Євромайданів узгодять між собою порядок оповіщення, способи зв'язку та мобілізаційні заходи на випадок, якщо доведеться захищати вибір українців 2015 року. Отакий От був план: трохи більше, ніж за добу. Російські змі захлинатимуться навперебій, обзиваючи українських патріотів фашистами, бандерівцями, недолюдами, що готові проливати кров заради досягнення політичних цілей. Але ніхто з тих хлопців. Які пізньо вечора, 29 листопада стояли навкруг мене на Рівненському майдані, та частина з яких через три місяці йтиме беззбройною під кулі снайперів в центрі Києва, не прагнув збройного перевороту. Ніхто не хотів кровопролиття. На жаль, доля розсудила інакше. За одну жахливу ніч. Все перевернулося з ніг на голову. Приблизно о 3 годині ранку, 30 листопада, на Майдані Незалежності зник мобільний зв'язок. А за кілька хвилин до четвертої, активістів, що залишилися, оточили бійці спецпідрозділу Беркут. Загалом до центру столиці було стягнуто. Дві тисячі спецпризначенців із трьох регіонів України Чернігівської, Луганської, за іншими даними, Донецької та Луганської областей, а також Автономної Республіки Крим. На той час довкола Монумента Незалежності перебувало не більше як 400 осіб, переважно студенти Київських університетів, які, попри рішення політиків, Згорнути активні протестні акції не полишали майдан. Лідерів опозиції з мітингувальниками не було. На щастя, на площі перебували фотограф та оператор Агенції Reuters, які самі постраждали від беркутівців, але встигли зафільмувати частину безжального побоїща. За кілька хвилин по четвертій. Беркіт пішов у наступ, і з перших секунд стало зрозуміло, на людей напирали з усіх боків. У натовп полетіли шумові гранати. Пішов сльозогінний газ, стомлені, змерзлі та деморалізовані активісти не мали сил чинити опір. кілограмові беркутівці, лаючись російською, швидко відтіснили їх під монумент незалежності, після чого почали нещадно бити. Били всіх без винятку і хлопців, і дівчат. Валили на землю, чавили ногами. Молотили кейками по руках і головах. На відеозаписі, знятому оператором Ройтес, чути, як хтось із чоловіків, певно, не вірячи в те, що відбувається, безперестану кричав: За що? За що? Тих, хто виривався з оточення. Спецпризначенці наздоганяли, збивали з ніг і добивали кийками. добивали навіть тих, то, стікаючи кров'ю, намагався самотужки дістатися до креч швидкої допомоги, які стояли на Хрещатику. Бійці Беркуту перехоплювали травмованих демонстрантів на півдорозі та били, по суті, на очах у лікарів. Камери зовнішнього спостереження, зосереджених уздовж хрещатика та суміжних вулиць магазинів, зафіксували. Як Беркутівці переслідували активістів за сотні метрів від Майдану Незалежності. причому ловили й були не лише людей, які прагнули сховатися у підземних переходах чи провулках, але і випадкових перехожих. О 4.30 усе скінчилося. Беркут звільнив майдан Незалежності від активістів Євромайдану, та впустив на центральну площу комунальників для встановлення новорічної ялинки, яку відтоді стали називати кривавою. Ще півгодини приблизно до п'ятої ранку, тривало зачищення прилеглих територій. Знавіснілі від запаху крові бійці Беркуту металися хрещатиком, погрожуючи кейками. Та нецензурно лаючи присутні громадян. Мобільний зв'язок у центрі Києва було відновлено лише о 5:30. Звірячий розгін Євромайдану. Це переломний момент в історії Незалежної України. Події на Майдані Незалежності вночі з 29 на 30 листопада втягнули у протестний рух. Всі верстви населення, вивівши на вулицю навіть тих українців, які до цього часу демонстративно відмежовувалися від політики, основну масу людей більше не цікавило питання євроінтеграції, і з того моменту, як шоковані кияни вранці 30 листопада виходили на майдан, отетеріло, Телющилися на плями засохлої крові на Бруківці, після чого мовчки, сціпивши зуби, йшли до Михайлівського собору, перед воротами якого виник стихійний мітинг завданням номер 1 стало усунення від влади зграї знахабнілих злодіїв донецької сім'ї, котрі вперше від часу здобуття незалежності спричинили кровопролиття. В мирній Україні. Якби мене попросили назвати п'ять основних причин збройного протистояння в Україні протягом зими 2013-2014 років і, врешті-решт, усунення клану Віктора Януковича від влади, я вагався б чи згадувати відмову Януковича від євроінтеграції. На початку вересня 2014, під час мого візиту до Польщі в рамках престуру на підтримку Роману Бот, організатори фестивалю Полкон 2014, запросили мене на дискусію Ураган зі Сходу Польща, Росія і Україна в обіймах демократора. Разом зі мною. В обговоренні російської агресії брали участь відомі польські письменники Пьетр Гочик, Матвій Паровський і Анджей Пилипюк. Розмова вийшла цікавою, попри те, що я не прихильник таких заходів. Зазвичай під час подібних дискусій письменники вдають із себе напрочуд проникливих і глибокодумних експертів, якими вони. Звісно ж, не є, та зараз не про це. Нас зібралося послухати не менш ніж сотня людей, і, як це завжди буває, найцікавішою частиною дискусії стали запитання від слухачів. Один чоловік середніх років підвівся та звернувся до мене. Він говорив довго та трохи плутано, запитання вийшло. Помітно довшим за відповідь, розписуючи, скільки негативу у повсякденне життя пресічно польського громадянина привнесло входження Польщі до Євросоюзу. Зрозумівши, що зміст його чи то доповіді, чи то запитання, окреслений спробою з'ясувати мою думку з приводу того, чи не за високу ціну заплатила Україна за зближення з Європою. І чи не думаю я, що це зближення зрештою нічого не дасть, я був змушений його обірвати. А хто говорить про входження до Євросоюзу? запитав я. Чому всі друзі європейці, з якими я підтримую спілкування, а таких із часу навчання в Швеції чимало, думають, що основною і єдиною причиною Євромайдану? Була відмова Януковича підписати угоду про асоціацію з ЄС. Я однозначно за євроінтеграцію, бо прагну бачити свою країну частиною європейської спільноти. Але бути частиною Європи означає для мене поділяти європейські цінності. При цьому зовсім не обов'язково мати надпис. На першій сторінці паспорта – Європен-Уніон. На сучасному етапі в відносинах із ЄС для України важливими є два питання асоціація, тобто створення зони вільної торгівлі, спільного ринку з країнами Євросоюзу, що забезпечить усунення будь-яких обмежень на перевіщення товарів, послуг, капіталу та робочої сили, і друге, безвізовий режим. Питання про входження до ЄС наразі не актуальне і, мабуть, ще довго таким залишатиметься. Соціальний вибух в Україні на межі 2013-2014 років мав багато причин, і я твердо переконаний, що більшість із них внутрішні, оскільки ще від 2010 року. Тривало постійне зростання протестних настроїв українців. Відмова Януковича від догоди про асоціацію та жорстокий розгін мирної демонстрації на Майдані це лише останні краплі у прийняті людьми рішення домагатися правди на вулиці. Янукович почав випробувати терпіння власного народу відразу після інавгурації. Протягом перших семи місяців на посаді президента Віктор Федорович двічі порушив Конституцію України, основний закон, грантом якого він мав би виступати. Уперше це сталося 9 березня 2010-го, коли партія регіонів у неконституційний спосіб сформувала коаліцію в парламенті. І таким чином отримала можливість сформувати Кабінет міністрів. Неконституційність формування більшості полягала в тому, що згідно з основним законом України парламентську коаліцію мали формувати лише фракції, які перемогли на виборах і сукупно отримали понад 50% депутатських місць. 2007 року, попри те, що і блок Юлії Тимошенко, Бют, і блок наша Україна, народна самооборона НУНС, поступилися партія регіонів, яка набрала 30,71% голосів, сумарно Бют і НУНС, зайняли понад половину парламентських місць, що дало їм можливість законно сформувати. Демократичну проєвропейську коаліцію, до якої пізніше приєднався блок Литвина. На позачергових виборах до Верховної Ради 2010 року, що стали логічним наслідком політичної кризи та розбрату між Бют та НОНС, перемогу знову здобули регіонали. Однак для формування більшості їм катастрофічно не вистачало депутатів. Партії регіонів потрібно було або залучити до коаліції одну з демократичних сил чи то Бют, чи то Нунц, або йти на перевибори. Проте Янукович і партія регіонів сформували коаліцію всупереч Конституції, об'єдналися з компартією і блоком Литвина, а решту депутатів, яких усе ще не вистачало для більшості. Набрали із перебіжчиків так званих тітушок, парламентарів, які пройшли до Верховної Ради за списками бют і «нунс». Примітка Тушка зневажливий термін, яким в Україні називають народного депутата, що переходить з однієї політичної сили до іншої за гроші, рідше через економічний шантаж чи залякування з боку сім'ї. Саме завдяки тушкам партія регіонів, яка по суті програла вибори, спромоглася сформувати більшість у Верховній Раді після парламентських виборів 2007 року. Удруге, основний закон було порушено 30 вересня 2010, коли підконтрольний Януковичу Конституційний суд. Взагалі відмінив Конституцію України в редакції 2004 року, тим самим надавши президенту право формувати уряд та одноосібно призначати чи звільняти керівників інших гілок влади. Але відповідно до українського законодавства, Конституційний суд може лише трактувати Конституцію. Але не має права змінювати основний закон, тобто вносити зміни до Конституції, уповноважена лише Верховна Рада. При цьому за рішення повинна проголосувати конституційна більшість не менше, ніж 300 депутатів. Упродовж 2010 2014 років Януковичу не вдалося зібрати читай скупити. Потрібну кількість голосів. Таким чином, протягом усього часу його президентства Україна жила без легітимної Конституції. Через два місяці після перемоги на президентських виборах 21 квітня 2010 року, без попереднього суспільного обговорення, Віктор Янукович підписав із президентом Росії Дмитром Медведєвим. Угоду про продовження терміну розміщення Чорноморського флоту Російської Федерації на території України на 25 років до 2042 року. По суті, йдеться про третє грубе порушення основного закону, оскільки згідно з Конституцією на території України заборонено розташовувати військові бази іноземних держав. База Чорноморського флоту Російської Федерації в Севастополі з'явилася в результаті поділу Чорноморського флоту СРСР. На той час Росія просто не мала куди подіти стільки кораблів. Крім того, на момент укладання угоди про тимчасове базування Російського Чорноморського флоту в Криму Української Конституції ще просто не існувало. Після ухвалення Конституції парламентом 1996 року планували, що російський флот лишатиметься в Севастополі до 2017-го, після чого перебазується на новозбудовану базу в Новоросійську, Результат підписання угоди, багатотисячні мітинги і активний спротив опозиції і ратифікації у парламенті. Навряд чи у Європі хтось знає, що події на Євромайдані це далеко не перші масові виступи в Україні за період президентства Віктора Януковича. 22 листопада 2010 року кількадесят тисяч представників малого та середнього бізнесу зібралися на Майдані Незалежності в Києві, протестуючи проти ухваленого напередодні парламентом Податкового кодексу, відомого як Кодекс Азарва Тігіпка. Партії Сильна Україна 2009-2012 і 17 березня 2012 року заступник голови партії регіонів, міністр соціальної політики 2010-2012 в уряді Миколи Азарова. У квітні 2014 року, виведений із партії регіонів, є власником фінансово промислової групи ТАС. Страхової кампанії Індустріальна та низки інших підприємств. Протести тривали до 2 грудня 2011-го і дістали назву Податкового майдану. На Майдані Незалежності розгорнули наметове містечко, в якому постійно перебувало кілька сотень осіб, час від часу проходили багатолюдні мітинги. Протести призупинили тим, що парламент частково врахував вимоги демонстрантів і допрацював Податковий кодекс. На перший погляд видається, що податковий майдан завершився перемогою мітингувальників. Насправді, щойно протести вщухли, влада зініціювала репресії проти організаторів. Та учасників антиподаткових мітингів. Податкова служба почала з особливою прискіпливістю ставитися до підприємців, що підтримали податковий майдан. Трьох учасників протестів затримали за звинуваченням в умисному знищенні майна в особливо великих розмірах, їм інкримінували пошкодження. Тротуарні плитки під час установлення наметів на центральній площі столиці. Улітку 2012-го Верховна Рада з порушенням регламенту ухвалила закон України про засади державної мовної політики, неофіційно закон Колісниченка Кивалова або мовний закон, згідно з яким російській мові було надано статус Регіональної, а де-факто Другої державної, мовний закон спричинив нову хвилю протестів, які, втім, не призвели до яких-небудь поступок з боку панівної партії. В останній день осені 2013-го, не розігнавши, а навмисно безжально ліквідувавши мирну демонстрацію на Майдані, режим Януковича. Перейшов межу. Пробачити таке народ уже не міг. 2 грудня 2013-го, за два дні після розгону Євромайдану я випадково почув по телебаченню коментар російського режисера Микити Михалкова стосовно подій в Україні. Запитання журналістки українського телеканалу 1 плюс 1. Вам шкода українців, що постраждали під час розгону майдану? Відповідь Микита Сергійовича. Це ті, що за ЄС? Ні, не шкода. По заслугах отримали. Я підтримую лише тих українців, що за Росію. Перша реакція обурення. Відразу захотілося в'їдливо прокоментувати, написати щось у Фейсбук. Нещодавно критикуючий твердолобий, природний російський шовінізм. Та за хвилину я заспокоївся. Тієї миті раптом усвідомив основну різницю між людьми на Сході і українцями, і росіянами, власне, всіма росіянами і українцями, орієнтованими на захист. Нетерпимість Ні терпимість. Нетерпимість. Росіяни, частково українці, які виступають проти євроінтеграції, які не просто погодилися, а схвалювали безжальне побиття студентів на Майдані, не припускають, що хтось інший може думати по-іншому. Інакше не так, як вони. Немає значення, скільки є думок, наскільки хибні вони чи правильні. Коли існує лише твоя думка і вона єдина, що має право на життя. Я пригадую, як у ті дні на всі мої спроби довести друзям-росіянам, тоді в мене ще були друзі в Росії, і я, наївний, не полишав надій пробитися крізь пропагандистський шлях до їхніх місків чи сердець, що в цивілізованій країні тупо голові спецпризначенці. Не можуть без причини місити молодь із багном, лупцювати її просто так лише через те, що та насмілилася публічно висловити своє незадоволення владою. Чув у відповідь здивовано презирливе: А чого вони там стояли? Треба було думати, куди лізуть. А я пригадую, як у грудні 2013-го Запекло переповідав подрузі із Москви, в чиїй квартирі зупинявся влітку за півроку до розгону Євромайдану, під час підготовки до виходу російського перекладу технотрилера бот, твердження очевидців розгону про те, як беркутівець бив вагітну жінку, навмисно прицілюючись у живіт, на що отримав відповідь. Та дурепа повинна була думати не про себе, а про дитину та зважати на те, куди йде. Я намагався довести їй, що та дурепа якраз і думала про майбутнє своєї дитини, але мої слова рикошетили від голови співрозмовниці, немов від броні. Мені стало шкода Микиту Сергійовича Михалкова, та водночас я розумів, він лише продукт типовий, пихатий і пафосний, продукт системи, котра його виховала. Спочатку СРСР, згодом Потінської Росії. Він не може бути інакшим. Стерегань помре, так і не збагнувши, наскільки помилявся не стосовно вибору українців. Стосовно того, що українці мають. Беззаперечне право цього вибору. З іншого боку, дуже добре, що є такі, як Михалков, люди, що блискуче демонструють те, від чого ми, українці, активно віддаляємось 1 грудня 2013 року Від парку Шевченка до Майдану Незалежності. Оцінивши кількість мітингувальників і налаштованість натовпу, загони міліції, що блокували підступи до Майдану, відступали, не вживаючи жодних заходів. Люди з вивками йолку геть знесли металеві загородження. Примітка. Йолка, поширений в українському сегменті інтернет, мем, утворений з огляду на відомий ляпсус президента України Віктора Януковича 3 грудня 2010 року, пояснюючи ліквідацію неметового містечка підприємців, котрі протестували проти Податкового кодексу. Необхідністю підготовки майдану незалежності до новрічних свят, Янукович не зміг згадати українське слово Ялинка, натомість ужив його російський аналог Йолка. Сьогодні в Києві на тому місці, де стояли палатки, мітингувальників встановлюється новрічна, 10-секундна пауза, Йолка, «йолк», Будуть скоро святкувати новий рік. Ми підтримуємо бажання киян жити в спокої, в стабільній ситуації. Будемо все робити для того, щоб це відбувалося завжди, був гарний настрій. Мем набув негативного забарвлення після кривавого розгону мирної демонстрації на Майдані Незалежності вночі з 29 на 30 листопада 2013-го, проведений. Нібито для того, щоб дозволити комунальникам установити новорічну ялинку. Металеві згородження були знесені довкола недобудованої ялинки, встановлені на Майдані після кривавого розгону. Міліціонери в паніці розбіглися. О 12:30, на Майдані, почалося всеукраїнське віче, на якому лідери опозиції. Озвучили план дій і оголосили про створення штабу національного спротиву, який розмістили на першому поверсі будинку проспілок навпроти Майдану Незалежності. До його складу війшли керівники та депутати трьох опозиційних партій, батьківщини, свободи і удару, громадські діячі, журналісти. Активісти із націоналістичних і патріотичних організацій, серед них Арсеній Яценюк, Віталій Кличко, Олег Тягнебок, Степан Кубів, Андрій Парубій, комендант наметового містечка Євромайдану, Борис Тарасюк, Едуард Леонов, Ольга Гресим'юк та інші. Начальником штабу національного спротиву призначили Олександра Турчинова. Примітка Борис Тарасюк, 49 го року народження, український політик і дипломат, міністр закордонних справ в 1998-2000 та 2005-2007 роках. Ольга Герасим'юк, 58 го року народження, відомий український журналіст, ведуча телевізійних програм, Турчинов Олександр Валентинович. 64-го року народження, український політик, доктор економічних наук, професор і з 23 лютого до 27 листопада 2014, -го, голова Верховної Ради України з 23 лютого до 7 червня 2014 року виконував обов'язки Президента України є провідником. Євангельсько-Баптистської церкви. У той час мітингувальники вилазили на каркас кривавої ялинки, чіпляли до балок конструкції, українські прапори, антиурядові і антипрезидентські плакати близько 13 години, півсотні невідомих молодиків спортивної статури у масках. Із касками на головах почали трощити вікна та двері першого поверху будівлі Київської міської державної адміністрації КМДА, знаходиться на вулиці Хрещатик на пів кілометра південніше від майдану Незалежності. Міліція, попри невелику кількість нападників, не чинила опору провокаторам. До групи агресивних молодиків приєдналися півтора десятка активістів організації Правий сектор і журналістка Тетяна Чорновол. Разом вони виламали центральні двері в будинку КМДА, після чого провокатори розбіглися, розчинившись у натовпі. Примітка. Правий сектор Українська, громадська. Націоналістична організація, заснована в грудні 2013 року під час подій Євромайдану, в результаті злиття націоналістичних організацій Трезуб імені Степана Бандери, «Унаунсо», Патріот України, Карпатська Січ та інших, із 22 березня 2014 року політична партія в липні. 2014 року правим сектором було створено добровільно воєнізоване формування для захисту територіальної цілісності та незалежності України, добровольчий Український Корпус Дук. ДУК правого сектора не є офіційним підрозділом силових відомств і використовує трофейну зброю, здобуту в зоні проведення АТО. Бійці ДУК разом із військовослужбовцями Збройних сил України брали участь в обороні Донецького аеропорту та прилегло селище Піски. Тетяна Миколаївна Чорновіл, 79-го року народження, українська журналістка та громадський діяч. Відома через свої політичні часом ризиковані акції та резонансні розслідування. Корупційних схем в українській політиці за режиму Януковича. Уночі з 24 на 25 грудня 2013-го під час подій Євромайдану на Бориспільській трасі неподалік Києва авто Тетяни Чорновол притиснув до узбіччя та примусив зупинитися автомобіль Порше Каєн, після чого з нього вискочили двоє невідомих чоловіків. Спортивної статури міністр внутрішніх справ Віталія Захарченка та генпрокурора Віктора Пшонки, Чоловік Тетяни Чорновол. Микола Вікторич Березовий, громадськополітичний діяч, лідер партії Удар Віталія Кличка у місті Горлівка Донецької області. Микола Березовий був добровольцем батальйону міліції спеціального призначення АЗОВ. 10 серпня 2014 року його застрелив російський снайпер у бою під містом Іловайськ. На позачергових виборах 2014 року Тетяну Чорновол, обрано народним депутатом України за партійним списком номер 2 партії Народний фронт. Пізніше, залишену на призволяще будівлю КМДА, поступово зайняли мирні протестувальники. В ній розташувались на ніч демонстранти. Що приїхали до Києва з інших міст. Після того, як віччя на Майдані завершилося, ще одна група провокаторів тітушек імітувала штурм адміністрації президента, що знаходиться на вулиці Банковій, на два квартали західніше від Хрещатика. Примітка тітушки, напівбандицькі формування з гопників Молодиків із кримінальним минулим і колишніх спортсменів, котрі режим Януковича за грошову винагороду використовував для участі в масових сутичках, перешкоджання мирним протестам, залякування та застосування фізичної сили до опозиційних активістів. Основна мета залучення тітушок. Здійснення силивих провокацій під час акцій протесту для виведення масових заходів за межі правового поля і унеможливлення їхнього жорстокого придушення владою. На сьогодні офіційно доведено використання правоохоронними органами та спецслужбами України тітушок для побиття та залякування активістів Євромайдану. Встановлено також. Що силовики самі переодягались у тітушок і керували найманцями. Зокрема, самообороною майдану було схоплено на місці злочину одного з координаторів тітушок, полковника СБУ, Магерю Григорія Васильовича. Термін тітушки з'явився в травні 2013 року, походить від прізвища спортсмена. Вадима Тітушка. Потім працівників міліції закидали бруківкою та футбольними фаєрами. Потому, захопивши невідьким залишений неподалік майдану величезний навантажувач Лонгонг ЦДМ 833, прорвався ланцюг силовиків, що охороняли підходи до адміністрації. У натовпі перебував співак. Лідер гурту Тартак Олександр Положинський і майбутній голова держави Петро Порошенко, які закликали демонстрантів не піддаватися на провокації та намагалися втримати невідомих молодиків від активних дій. Напад імітували 50-60 осіб у масках, решта мітингувальників, які поступово. Відтягувалися на банкову з майдану та хрещатика, просто спостерігала. Примітка відеоштурму на Ютуб. Як згодом виявиться псевдоштурм із ефектним наїздом навантажувача. Яскравими фаєрами, кийками, ланцюгами та грізними викриками невтомно знімали російські журналісти. Причому, судячи з окремих кадрів, деякі з них перебували в приміщенні адміністрації. Присутній Петро Порошенко переконував, що в нападі на правоохоронців під адміністрацію президента брали участь наймані владою провокатори, так звані Тітушки, а учасники Євромайдану та члени націоналістичної партії Свобода. До організації проведення штурму не мали жодного стосунку. Думку Порошенка підтвердила депутатка Інна Богословська, яка вийшла з лав партії регіонів 30 листопада. Колишня регіоналка заявила, що, за словами очевидця, працівника готелю Київ, провокаторів завезли до цього готелю напередодні, обіцяли після завершення акції. Заплатити по 250 гривень за день. Ще більш вагомим доказом є викладений в інтернеті відеоролик, на якому видно, як о 12.00 приблизно за дві години до псевдоштурму два білі автобуси із державними номерами АА-99, 9967 ВВ та аа 9965 ВВ. Завезли до внутрішнього двору одного з будинків на вулиці Банкві. пів півсотні тітушок. На відео також чути, як невідомий чоловік за кадром каже: Коля, тут ще тітушок завезли. В ході вивчення зібраних журналістами фото та відеоматеріалів несподівано виявили, що окремі учасники недільного штурму вільно перетинали. Ланцюг правоохоронців опинялися на території, яку захищали внутрішні війська, та спілкувалися зі співробітниками МВС. Потім так самовільно проходили на бік демонстрантів, і продовжували чинити провокації. Були інші докази організації штурму адміністрації, тодішньою українською владою. Шлях. Для Велетенського китайського навантажувача, який нападники використали під час спроби прорвати кордон із бійців внутрішніх військ, заздалегідь очистили, що зафіксований на записах із камер спостереження, та жоден із правоохоронців не намагався зупинити лонгонг гонг М833 дорогою. До адміністрації президента. Бійці внутрішніх військ навмисне виставили проти натовпу без щитів і в значно легшому, ніж у беркутівців, які згодом розганяли натовп в захисному спорядженні. Якби провокація вдалася, і демонстранти, що прийшли із Хрещатика та Майдану Незалежності, пішли на штурм, без жертв серед правоохоронців не обійшлося б. Протягом трьох годин від початку заворушень на подвір'ї адміністрації, за рядами незахищених бійців внутрішніх військ стояли краще оснащені та підготовлені до оборони загони Беркуту, які не робили спроб відбити навантажувач у нападників. Розгін почали лише після того. Як безпорадні учасники, колотнечі з міліціонерами залишили територію. Після псевдоштурму молодики в масках, які вдавали агресивно налаштованих українських націоналістів, відпочивали та робили фото на згадку в приміщенні, яке нагадувало Вестебюль одного з входів до адміністрації президента. О 16.30. Коли провокатори щезли, та ситуація стала більш-менш стабільною, Беркут кинувся у наступ. Людей погнали назад до майдану та Хрещатика. тих, кого спецпризначенцям удалося наздогнати, валили на землю та жорстоко били. Кількох захоплених мітингувальників Беркутівці. Притягли на подвір'я адміністрації президента, де продовжили з них знущатися. Після розгону 1 грудня було заарештовано декілька осіб за звинуваченням в організації масових заворушень. За словами журналіста Української служби BBC Романа Лебедя, всіх затриманих жорстоко побито. Він поговорив із рідними та друзями. Восьми з дев'яти зарештованих і з'ясував, що ніхто з ув'язнених не перебуває в жодних політичних організаціях і раніше не притягався до відповідальності за сутички з міліцією. Беркутівці просто затримували тих, кого змогли наздогнати. За даними громадського телебачення, того дня було побито не менш ніж 22 журналісти. Фотокореспонденти і оператори реальна кількість значно більша, адже багато хто з постраждалих зі зрозумілих причин побоявся звертатися до лікарів. Нікого з них не врятували яскраві жилети з надписами преса та поспіхом витягнуті журналістські посвідчення. Навпаки, всі спроби пояснити, що вони є представниками медіа. Викликали ще більшу агресію беркутівців. На журналістів налітали гуртом, валили на землю, трощили їхні камери і, обзиваючи, молотили ногами до крові. Незважаючи на те, що операторам російських ЗМІ вдалося краще і детальніше, ніж представникам української преси відзняти штурм адміністрації. На сьогодні невідомо, щоб хоч один російський журналіст постраждав від атаки Беркуту 1 грудня 2013 року. Більше того, на записах російських операторів чомусь немає моментів, коли знавіснілі богаї з Беркуту лупцювали ногами їхніх беззахисних українських колег. Після того, як Беркут пішов у наступ, Росіян неначе засліпило. То вечора по всіх телеканалах Російської Федерації показали лише, як зграя молодиків у чорних масках, кидається бруківкою, розмахує підпальними фаєрами та підганяє до шеренг наляканих правоохоронців величезний жовтий трактор. Опозиція звинуватила в причетності до організації звірячого розгону Євромайдану, провокації і побиття журналістів 1 грудня 2013-го біля адміністрації президента, секретаря РНБО Андрія Клюєва та лідера громадської організації Український вибір, олігарха Віктора Медведчука. Про останню, гадаю, варто поговорити більш детально. Примітка Андрій Петрович Клюєв, 1964 року народження. Донецький політик і бізнесмен, перший віце-прем'єр України в уряді 11 березня 2010, 14 лютого 2012, Секретар Ради Національної Безпеки та оборони, 14 лютого. 2012, 24 січня 2014, -го. голова адміністрації Президента України 24 січня 2014, 25 лютого 2014. -го. В своєму розслідуванні, опублікованому в Українській правді», українські журналісти Сергій Лещенко та Мустафана Єм заявили, що саме Андрій Клюєв. Відповідальний за кривавий розгін Євромайдану 30 листопада 2013 року. Віктор Володимирович Медведчук, Українець за походженням. Народився в глухому Сибірському селі почот Абанського району Красноярського краю, де його батько перебував на засланні, Історик Дмитро Чобіт. У книзі Нарцис або штрихи до політичного портрету Віктора Медведчука, що вийшла друком у Києві 2001 року, пише, що батько Медведчука Володимир Нестерович під час Другої світової війни, з причини наявності фізичних вад, уникнув призову до лав Червоної армії, а в роки німецької окупації. Від квітня 1942 до листопада 1943 активно співпрацював із окупантами. Володимир Медведчук працював у трудовому відділі німецьких окупаційних сил. До його обов'язків належав відвір працездатної української молоді для примусового вивезення на роботу. До Німеччини. За безпосередньої участі Володимира Нестеровича Медвечука, з України було вивезено понад 2000 молодих людей як рабів в листопаді 43-го року, після відступу німецьких військ Володимира Медведчука схопила військова контррозвідка Народного комісаріату оборони СРСР. Дивувала м'якість рішення суду: вісім років ув'язнення та чотири роки заслання, та незрозумілість його формулювання. За Дмитро Чобіт схиляється до думки, що Володимира Нестеровича працівники НКВС, змусили назвати себе членом ОУН під тортурами. В середині 60-х Медведчукам дозволили повернутися з Сибіру до України, де вони осіли спершу в селі Корнем Читомирської області, рідному селі батька Віктора Медведчука. А згодом переїхали до містечка Борове Київської області. 1971 року Віктор Медвечук закінчив школу та спробував вступити до міліцейського училища. Абітурієнту відмовили через неблагонадійність його батька. Влітку 1972 року Віктор Медвечук намагався вступити до. На юридичний факультет Київського університету імені Шевченка успішно склав іспити. Однак у зарахуванні йому відмовили формально тому, що не пройшов за конкурсом, а насправді через погану кров, заплямовану біографію батька. Абсолютно несподівано, 12 вересня 1972 року. За два тижні після початку навчання, особистим наказом ректора Київського державного університету імені Шевченка Віктора Медведчука, було зараховано студентом на юридичний факультет. Хоча номінально приводом до зарахування було клопотання, надіслане з Міністерства внутрішніх справ УРСР, реально ж такою причиною. Слугувала згода Віктора Медведчука на співпрацю із правоохоронними органами СРСР. На другому курсі університету Медведчука призначили командиром комсомольського загону добровільної народної дружини. 8 листопада 1973, під час чергування у Києві, Медведчук разом із двома членами свого загону. Жорстоко побив неповнолітнього Андрія Кричака, 25 квітня 74 року, вироком суду Ленінського району міста Києва, Медведчука, Яковенка та Авраменка засуджено за статтею 102 Кримінального кодексу РСР до двох років позбавлення волі. Звинувачених взяли під варту просто у залі суду. Здавалося, такий прикрий епізод: це крапка в кар'єрному зростанні Віктора Медведчука. Проте знову втрутилися таємничі покровителі з правоохоронних органів 6 червня 1974 року постановою судової колегії з кримінальних справ Київського міського суду, вирок Ленінського народного суду скасовано кримінальну справу. Повернути на додаткове розслідування, як наслідок звинувачення із завданих тілесних ушкоджень середньої важкості перекваліфікували на перевищення влади або службових повноважень стаття 166, частина 2 Кримінального кодексу УРСР, за якою передбачено відчутно менше покарання, і це ще не все. Завдяки клопотанню міліції, котра позитивно відгукнулася про підсудного притягнення до кримінальної відповідальності, визначили недоцільним. Віктора Медведчука негайно звільнили з під варти, а через рік, 20 травня 1976, на підставі розпорядження міністра Вищої. І середньої спеціальної освіти СРСР поновили в університеті. Дмитро Чобіт стверджує, що з того часу Медведчук став постійним агентом КДБ СРСР. Пізніше Віктор Медведчук подав до суду на Дмитра Чобота за наклеп, образу честі і гідності, наголосивши в позові. Що низка наведених у книзі Нерциз фактів його біографії, колабораціонізм батька, власна співпраця із радянським КДБ, незаконно скасована судимість тощо не відповідає дійсності. 4 липня 2007 року Верховний суд України ухвалив рішення на користь відповідача. А це означає, що фрагменти книги нарцис, які Віктор Медведчук спробував опротестувати цілком і повністю відповідають дійсності. Фактично, Верховний суд України визнав, що Медведчук був і, ймовірно, лишається, агентом російського КДБ ФСБ. Рішення суду збіглося в часі із проведенням з'їзду. Партії регіонів, на якому делегати голосували за виборчий список кандидатів у депутати перед позачерговими виборами до Верховної Ради. З 2002 до 2005 року Медведчук очолював адміністрацію президента Леніда Кучми, був лідером Соціал-Демократичної партії України, об'єднаної, котра мала власну фракцію в парламенті. Його називали сірим кардиналом в апараті кучми, людиною, відповідальною за всі важливі рішення. До 2007-го партія СДПУО зійшла з політичної орбіти напередодні з'їзду партії регіонів, Медвечук залишив посаду її лідера. Тож експерти припускали, що в передвиборному списку партії регіонів. Має фігурувати його ім'я. Після з'їзду регіоналів стало відомо, що до партії регіонів увійшли інші впливові члени СДПО Нестор Шуфрич і Михайло Папіїв. Медведчука у списку не виявилося. Програвши суд Дмитру Чоботу, нарцис змушений був аж на п'ять років відійти від політики. Надмірну цікавість журналістів до біографії Віктора Медведчука варто пояснювати, популярністю майбутнього політика і олігарха ще в період Радянського Союзу. 1978 року, після закінчення університету, Медведчук починав трудовий шлях адвокатом Київської міської колегії адвокатів. Він одразу потрапив до групи. Миколи Кунцевича, а також одного з найбільш яскравих представників українського культурного руху шістдесятників, поета, перекладача та правозахисника Василя Стуса. Адвокатом Василя Стуса Медведчука затвердили, незважаючи на численні протести звинуваченого. Суд проходив за зачиненими дверима. Де, як Медведчук захищав свого підопічного, описано в журналі Хроніка Тікущих собиті. Адвокат у своїй промові сказав, що злочини Стуса заслуговують на покарання, але він просить звернути увагу на те, що Стус, працюючи в 1979-80 роках на підприємствах Києва, виконував норму. Крім того, він переніс тяжку операцію на шлунку. Після промови адвоката суд пішов на перерву. 2 жовтня засідання почали із зачитування вироку, таким чином, устуса вкрадене належне йому за законом останнє слово. Пізніше, Медвечук виправдовувався, кажучи, що адвокат в таких процесах мав формальне значення. Якщо хтось думає, що я міг би врятувати Василя Стуса, то він або брехун, або ніколи не жив у Радянському Союзі. Після захисту Медведчука, суд призначив Василеві Стусу максимальне покарання 10 років таборів особливого режиму та 5 років заслання. Поета доправили до табору. ВС. 389, 1 в Кучино, Чусовський район Пермського краю Росія. Заборонили побачення з родиною. Востаннє Стус бачився із дружиною навесні 1981-го. На знак протесту проти жорстокого поводження із політв'язнями Василь Стус кілька разів оголошував голодуванням. У січні 1983 року за те, що передав на волю зошити з віршами поета на рік, запроторили до камери одиночки. 28 серпня 1985 року Стуса кинули до карцеру за те, що, читаючи книгу в камері, він сперся ліктем на нари, на знак протесту. Поет оголосив безстрокове голодування, внаслідок якого й помер уночі з 3 на 4 вересня. За офіційними даними, причина смерті зупинка серця. 1985 року українська діаспора намагалася висунути Василя Стуса на здобуття Нобелівської премії з літератури. Номінально на отримання премії поета висунув німецький письменник Генріх Бьоль, проте не встигла підготувати її матеріали до смерті поета. Наведу ще один приклад видатної адвокатської діяльності Медведчука. 1985-го його призначили захищати дисидента Миколу Кунцевича. Прокурор вимагав для підсудного три роки позбавлення волі. На що адвокат заявив, Я повністю згоден із товаришем прокурором стосовно міри покарання. Але товариш прокурор із незрозумілих мені причин забув про те, що підсудний не відсидів ще один рік і дев'ять місяців із попереднього терміну покарання. Вважаю за потрібне приєднати цей термін до нового покарання. Суд урахував прохання. Захисника. 2004-го Медведчук став кумом Володимира Путіна. Президент Російської Федерації, хрещений батько його доньки Дарини. У квітні 2012 року Віктор Медведчук створив проросійську громадську організацію Український вибір, що ознаменувало його плавне повернення у велику політику. Основна мета організації зупинити Асоціацію України із ЄС, вступити до митного Союзу з Росією та встановити народовладдя в Україні, іншими словами, перейти до Федеративного устрою. Відразу після заснування український вибір узявся лякати українців тим, що їх чекає в разі вступу до ЄС. По всій країні з'явилися. Безглузді агітаційні білборди із надписами на кшталт. Український вибір попереджає. Асоціація з Єс це одностатеві шлюби. На плакаті силуети одностатевих пар. Український вибір попереджає. Асоціація з єс це зростання цін. На плакаті перекреслено цінник із надписом 19,99 гривень. А під ним намальовано інший, із надписом 19,99 євро. Тощо, від початку протестних акцій на Майдані Незалежності український вибір збирав мітинги на підтримку тодішньої влади, учасники яких удавалися до аналогічної, брудної та примітивної агітації. Скажімо, 24 листопада на Європейській площі наймані особи. Махали кульками із надписом Євро Гомо. В грудні 2013-го значний суспільний резонанс викликала опублікована на сайті українського вибору антисемітська стаття Євреї, євреї, євреї довкола одні євреї», в якій йшлося про те, що всі опозиційні щодо Віктора Януковича сили. Очолюють представники Єврейської общини. Журналісти Радіо Свобода, вважають, що влітку та восени 2013-го російська влада всерйоз розглядала український вибір як політичну силу, через яку впливатиме на українську владу, якщо Янукович не передумає і не відмовиться від зближення з Європою. 17 березня 2014 року Сполучені Штати Америки ввели персональні санкції проти осіб, які загрожують стабільності, суверенітету та територіальній цілісності України. У цьому списку опинився і Віктор Медведчук. Демократичні процеси в Україні. Євромайдан продовжував зростати. Наступної неділі, 8 грудня 2013-го, на народне віче в центрі Києва зібралося за різними оцінками від кількасот тисяч до понад один мільйон учасників. Один з лідерів опозиції, Олександр Турчинов. Оголосив про намір почати блокування адміністрації президента, будівлі Кабінету міністрів та інших урядових установ. Євродемонстранти дали Януковичу 48 годин на задоволення вимог майдану. В іншому разі, пообіцявши взяти в облогу президентську резиденцію Межагір'ї в урядому кварталі міста на вулицях Грушевського. Круглоуніверситетський, лютеранський, на перехресті Шовковичної та Богомольця почали спорудження потужних барикад. Цього ж дня на бульварі Шевченка повалили пам'ятник Леніну. Знесення пам'ятника Леніну в Києві спричинило виникнення ланцюгової реакції. Монументи комуністичному тирану почали валити по всій Україні. Пам'ятники знесли в Житомирі, Чернігові, Прилуках, Полтаві, Дніпропетровську, Корсунь, Шевченківському, Кіровограді, Каневі, Миколаєві, Херсоні та багатьох інших населених пунктах. Це явище ввійшло в історію сучасної країни за назвою Ленінопад. Протягом зими 2013-2014 року. Загалом було знищено більше, ніж сотню пам'ятників вождю пролетаріату. Україна нарешті почала здобувати незалежність по-справжньому. 9 грудня силовики перейшли в наступ. Об 11.30 міліція закрила найближчі до Євромайдану станції метро театральну хрещатик. І Майдан Незалежності, нібито через мінування та загрозу вибуху, метро не працювало протягом усього дня. Водночас загони внутрішніх військ уточили урядовий квартал і центральну площу, в другій половині дня, навпроти мітингувальників установили водомети, підігнали пожежні машини, міліцейські автозаки. Влада демонстративно готувалася до штурму та чергового силового розгону. О 13. між правоохоронцями та мітингувальниками стали священники. Разом із ними спинами до силовиків вишикувалася молодь, утворивши живий кордон для захисту бійців внутрішніх військ і Беркуту від провокацій. О 14:30. На Євромайдан вийшли посли країн Європейського Союзу, сподіваючись, що їхня присутність убезпечить демонстрантів від агресивних дій із боку влади. Усе марно, з настанням темряви, приблизно о 16:30 спецпризначенці разом із тітушками атакували блокпости Євромайдану в урядовому кварталі. Почалося. Руйнування барикад. Сутички тривали до 4 години ранку 10 грудня. У підсумку про урядові сили та тітушки найманці спромоглися зруйнувати всі барикади, зведені проєвропейськими активістами протягом 8 грудня. Євромайдан відтіснили назад до Майдану Незалежності та вулиці Хрещатик. Уночі з 10 на 11 грудня Беркот удруге посунув на майдан. Найбільш прикро те, що спробу остаточного зачищення Євромайдану зреалізовано відразу після бесіди Віктора Януковича із представницею Європейського союзу Кетрін Ештон і помічником держсекретаря Сполучених Штатів Америки Вікторією Нуланд, під час якої. Президент України запевнив, що влада діятиме винятково в рамках закону та ніколи не вживатиме сили проти мирних зібрань. Цього разу на Майдані залишилося значно більше людей, ніж уночі з 29 на 30 листопада. Та й самі майданівці приготувалися до спротиву. Силовики розгорнули наступ о першій годині ночі. Атакували мітингувальників із боку вулиці Інститутської та Європейської площі, здіймаючи тривогу, заколотали дзвони Михайлівського собору. Наступ транслювали через інтернет, на сцені майдану звучали заклики до киян прийти на допомогу. Виступали співачка Руслана Лежичко, Віталій Кличко, лідер гурту Океан Ельзи Святослава Харчук, у чого? Тисячі піднятих по тривозі киян прийшли чи приїхали. Беркут і внутрішні війська дотиснули мітингувальників до майдану, до майдану Незалежності, але далі просунутися не змогли. До ранку Євромайдан відстояли, а об 11 годині нападники покинули хрещатик, повернувшись на вихідні позиції. 11 грудня 2013-го Віктор Янукович збагнув, що без застосування вогнепальної зброї придушити масові протести на Євромайдані йому не вдасться. Влада не бажала йти на поступки, продовжуючи ігнорувати основні вимоги майдану. 29 грудня 2013-го. Активісти Євромайдану організували мирний автопробіг до представників влади з метою нагадати їм про вимоги, висунуті опозицією. Першим, до кого завітали мітингувальники, був Віктор Янукович. В автопробігу взяла участь величезна кількість автомобілістів, велосипедистів і навіть людей без транспортних засобів, яких брали до себе власники автомобілів. Автоколона, що вирушила до президентської резиденції в Межигір'ї, розтягнулася на кілька кілометрів. Серед пікетувальників знаходилися лідери опозиції Віталій Кличко, Арсеній Яценюк та Олег Тягнибок. Доїхати до дачі президента активістам не вдалося. За 300 метрів перед будинком Януковича.